Всім привіт! Сьогоднішній відос для тих, хто любить пересуватися зі своїм ноутбуком по квартирі, класти його на коліна, на диван, на подушку. До чого, що відбувається? Ноутбук перестає нормально вентилюватися, і процесор перегрівається, все перегрівається, він починає виснути і тормозити. Сьогоднішній лайфхак для любителів пересування з ноутбуком і взагалі для тих, хто хоче, щоб їх ноутбук не перегрівався. Поїхали! Не забувайте ставити палець так, підписуватись на мій канал, писати коментарі. Всім хорошого настрою, всім пока!